Добрий день, телеглядачі мого каналу, мої підписники, фотографи, відеооператори. Сьогодні хочу зробити такий обзор, другий обзор на технічну тему, як зробити об'єктив своїми руками. Тобто переробити, щось переточити, щось підставити, і щоб вийшла якась така, як то кажуть, люфа, ну, в якої непогані результати. Це другий відеоблог на технічну тему. Як зробити об'єктив своїми руками? Напевно, в шкільному підвалі по цілій Україні можна знайти такий проектор, як Leti, де є гарні радянські лінзи. Із такого об'єктива я зробив, тобто переробив. Купив корпус від Самянга розбитого і туди переточив. Маю вдома токарний станок. Переточив, трошки побавився, як то кажуть, і зробив гарну оптику для себе, для своєї насолоди, який дає гарні результати. Досить непоганий об'єктив, класна оптика радянська. От, воно все тут я переточив, переробив, і воно все гарно підійшло якраз до цього корпуса. В дальнішому я покажу, як я його робив і які він дає результати по відео і по фото. В тих об'єктивах, які я робив з радянської оптики, в мене не було можливості зробити діафрагму. А тут все дуже гарно підійшло і вийшло так, що можна ставити діафрагму. І ось в таку сонячну погоду вона якраз дуже потрібна. От самі бачите, що можна регулювати і собі вибирати різні ракурси, різні експозиції.
таких технічних блогів чи обзорів, у мене відео на різну тематику. Про весілля, про події, про школу, про дитсадки, різне відео, яке я виставляю, фільмую, звук якісно записую, щоб люди могли подивитися якісний контент. Підписуйтеся на мій канал, я гарантую гарні емоції.